Доброго дня. Я провідний інженер Східного регіону Гурин Богдан. І сьогодні ми разом з ремонтно-експлуатаційною бригадою номер 5 виконуємо капітальний ремонт ЩТП 1778, який знаходиться в селі Гора. Обсягом робіт передбачено обслуговування трансформатора, доливка масла, заміна силикагелю, тяжка контактів та покраска ЩТП. Дані роботи підвищать надійність електропостачання шляхом зменшення ризиків аварійних відключень даної ТП. Ми працюємо для наших клієнтів 24/7.